Боєць Національної гвардії Віталій Марків, якого виправдав апеляційний суд Мілана, вже повернувся в Україну. Його літак приземлився на аеродромі Нацгвардії о 2:00 дня. Привітали його з поверненням додому на злітно-посадковій смузі рота почесної варти з оркестром, високопоставлені особи та прості українці, які вважають, що звинувачення італійського суду були помилковими. Що саме приписували військовослужбовцю, розкажуть наші журналісти. Це надзвичайна подія. Ми доказали, що правда є. Справедливість існує. 3 роки і 4 місяці Віталій Марків перебував у в'язниці. У липні 2019-го італійський суд визнав Марківа винним у причетності до вбивства італійського фотографа і засудив його до 24 років ув'язнення. І вчора Міланський апеляційний суд знімає з Віталія усі звинувачення. Міланський апеляційний суд задовольняє позов сторони захисту і визнає Віталія Марківа невинним. Через коронавірусні обмеження у залі суду Віталія не було. Свій вирок він почув по відеозв'язку. Правда перемагає, добро перемагає. Слава Україні! Героям слава! Віталій зізнається, на позитивний вирок не сподівався. А мене просто океан емоцій зараз переповняє, бо я чесно, не очікував. Проте підтримка українців додавала сил. Кожен день я знав, що я не один, що я відстоюю чисту гідність не тільки свою особисто як громадянина України. Цю перемогу у суді Віталій присвячує побратимам. Ця перемога – це пам'ять всім загиблим. У Мілані на остаточне рішення суду чекала матір Віталія. Вся Україна відіграла велику роль в цьому звільненні. Ми дуже всі вдячні за цей вечір, що ми дочекалися, що Віталій є вільний. Під будівлею суду на вирок чекав і міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Ви знаєте, завтра буде багато лайна або якихось ще інших подій. Але ось сьогодні для всієї країни, я вважаю, ось ці кілька хвилин абсолютного щастя. Міністр пообіцяв привезти Віталія додому. Зараз ввечері ми його заберемо, він вийде до нас. Переночуємо і зранку полетимо до Києва. І вже сьогодні літак приземлився на аеродромі Національної гвардії. З 30 червня 2017 року Віталія Марківа заарештували в аеропорту Болоньї. Його звинувачують у причетності до вбивства італійського фотографа Андреа Рокеллі та його російського перекладача Андрія Миронова. Вони загинули внаслідок мінометного обстрілу під Слов'янськом у 2014-му. Тоді ця територія контролювалася бойовиками. Моїм першим засудженням це було насамперед доказано, що кремлівській пропаганді немає меж. Апеляційний суд взяв до уваги усі аргументи, які надала українська сторона, в тому числі й від українського слідства. Незважаючи на весь той тиск, який тут йшов від прокуратури, ці аргументи були почуті і прийняті. І суд присяжних, 6 присяжних і 2 професійних суддів винесли цей вердикт. За версією італійських прокурорів, саме Марків надав інформацію українській армії про місце перебування журналістів. Сторона захисту ці звинувачення відкидала. Журналісти перебували у зоні бойових дій без розпізнавальних знаків і стали жертвами перехресного вогню. Головний свідок у справі проти Марківа – французький журналіст Вільям Рогелон, який був із Рокеллі та Мироновим під час обстрілу. Йому єдиному вдалося вижити. Жоден зі сторони звинувачення не міг надати прямих доказів причетності Марківа до загибелі журналістів. Ми вистояли, ми показали, що ми спроможні протистояти одній з найсильніших армій світу, що ми захисники України, ми не є окупанти.